21 січня на календарі – субота. Про що йтиме мова? У цьому випуску коротко дивіться в анонсі. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Краще з кращих – успішне підприємство. Будні малозабезпечених – центр соцобслуговування. Наслідки негоди – замало снігом. Тематична виставка – зимовий пейзаж. Російська Федерація стягує до кордону з Україною понад 10 тисяч військових. Про це повідомили у прес-службі Генштабу Збройних сил України. Нагадаємо, військовий комітет НАТО висловив одностайну підтримку Україні в умовах російської агресії. Про це повідомив начальник Генерального штабу України, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко за результатами засідання військового комітету «Україна-НАТО» в Брюсселі, яке відбулося 20 січня. Україна та Британія підписали заяву про співробітництво в сфері оборони. Про це повідомили у прес-службі Міноборони України. Спільною заявою глави оборонних відомств України та Британії засвідчили готовність до подальшої взаємодії за низкою напрямів, зокрема щодо підготовки військовослужбовців Збройних сил України, співробітництва у сфері навчання, мовної та фахової підготовки, підтримки діяльності з реформування оборонного сектору. Україна сподівається на одержання ще 8 траншів кредиту від Міжнародного валютного фонду в обсязі більше 9 мільярдів доларів до кінця 2018 року. Про це йдеться в листі, який готує президент, прем'єр-міністр, глава Національного банку і міністр фінансів для одержання чергового 4-го траншу кредиту МВФ. Четвертий транш кредиту в розмірі 1 мільярд доларів Україна очікує одержати в лютому. Як повідомлялося раніше, для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом Україні потрібно провести пенсійну реформу, скоротити кількість держслужбовців і бюджетників, скасувати спрощенку і відкрити земельний ринок. Показник середньої зарплати за листопад 2016 року затверджено на рівні 4686 гривень 50 копійок на одну застраховану особу. Про це з посиланням на дані Пенсійного фонду України повідомляє прес-служба уряду. Вказано, що показник буде застосовуватись при визначенні коефіцієнта заробітної плати за листопад 2016 року при призначенні пенсій. Загалом по Україні заборгованість із виплати заробітної плати на 1 грудня 2016 року становила 2 мільярди гривень. Безробіття – одна з найактуальніших проблем у нашій області. В деяких прикордонних районах, як-от Великоберезнянський, для вирішення питання з працевлаштуванням населення запросили спеціалістів із-за кордону. Подробиці у сюжеті. Великоберезнянський район на заході межує зі Словаччиною. Саме звідти, а конкретно з села Спішський Гиргов, прибула делегація на чолі старостою населеного пункту, щоб поділитися досвідом, як вирішувати проблеми з зайнятістю населення. Словаки в цьому напрямку досягли неабияких успіхів. Я змушений відмітити, що проблеми з зайнятістю вашого регіону з нашим дуже подібні. Є багато людей, як у вас, так і в нас, які через те, що нема чим зайнятися, заглядають в чарку. Однак, якщо їх правильно направити, то виявляється, що вони вельми непогані робітники. Головне – дати їм можливість працювати, розвиватися і, відповідно, нормально жити. Цей семінар проходить у рамках програми, що фінансується норвезьким урядом, так званий норвезький фінансовий механізм. Проєкт спільно написаний із селом Спішський Гиргов, Словаччина. Чому з ними? Тому що вони запропонували, десь знаючи проблеми Закарпаття, Великого Березу, Березнянщини, безробіття, захотіли передати досвід, який вони мають вже, який вони цілі життя протягом 15 років і на Березне. За словами заступника директора Великоберезнянського районного центру зайнятості, розвиток ринку праці в регіоні не змінний вже більше 10 років, адже основні ринкоутворюючі підприємства не розвиваються і інвестицій нема. Ми працюємо з нашими безробітними, ми їх спрямовуємо саме на відкриття власної якоїсь справи, спрямовуємо на самозайнятість. Березнянці роботу шукають і за кордоном. Селищний голова підтверджує, що виїзд людей за кордон – одна з найбільших проблем району. А тому такі семінари і організовуються. Їх мета – допомогти жителям регіону почати і розвивати бізнес в Україні. Орієнтир – туризм, адже це один з найбільш перспективних напрямків для Великоберезнянщини. А в нас споживач може бути хто? Турист. І то ми рухаємося в тому напрямку паралельно. Турист прийде до Березного, якщо Березне буде гарним.
значить, треба покращити інфраструктуру, треба покращити тротуари, дороги, наявні парки або якісь розинки Березного, щоб вони не проїжджали його і йшли далі, тому що нема що подивитися, а щоб зупинилися, заночували. Відповідно, з'їли домашню якусь страву, випили домашнє молока, подивилися принади Великого Березного і залишили кошти. Враховуючи ріст популярності України як туристичної країни і беручи до уваги зручне розташування Великого Березного, перспективи розвитку у регіону є. Головне, як зазначили словацькі спеціалісти, рухатися вперед і використовувати всі наявні переваги. У Мукачеві надходження до загального фонду бюджету за рік зросли на 133 мільйони гривень. В 2016 році надходження по загальному та спеціальному фондах міського бюджету становили більше 426 мільйона гривень, найбільша частка від доходів фізичних осіб та акцизного податку. Серед великих платників податків – підприємство «Edelweiss Lego», яке до того ж забезпечує гідними умовами праці та достойною заробітною платою своїх працівників. Більше про роботу підприємства у наступному сюжеті. Петро Басараб народився 21 січня 1947 року в селі Клячаново Мукачівського району. Багато років керує підприємством, що спеціалізується на пошиті верхнього жіночого одягу. Багато часу провів за кордоном. Вивчав умови праці та устаткування, на якому працюють європейці. У подальшому створив комфортні умови роботи і для своїх підлеглих. Тут про робітників дбають. Про це свідчить їх заробітна плата. Крім цього, вони отримують і стимулюючу надбавку за перевиконання встановлених норм. Процент перевиконання може давати до 1400 гривень додаткових стимулюючих грошей. Яка не вміє швидко себе перебудувати, не вміє швидко себе, вона може мати 300, 400, 500. Але є такі, у нас, наприклад, в Іванівцях, де заробітна плата складає 9 тисяч, 8 тисяч, 7 тисяч гривень заробітна плата. І до 1600 гривень за процент перевиконання, ще плюс грошовий гонорар. Для всіх працівників виділяються кошти на харчування та надають безоплатну медичну допомогу. За успішну підприємницьку діяльність пан Басараб має чимало нагород, серед яких дипломи, грамоти, подяки, похвальні листи, ордени, золоті знаки та багато інших заслужених відзнак. Попри економічні труднощі в Україні, підприємство жодного разу не зупиняло роботу, в той час як багато подібних припинили своє існування. Що касається тих питань, скільки ми перераховуємо державі, я вам скажу, що були такі роки, коли 9,5 мільйонів йшло відрахування в рік на місцевий бюджет. І декілька таких фабрик, якщо б не були ці проблеми, які сьогодні виникали, і виникли, і виникають, може би це далі зберегти. Але, як казав, наш інвестор закрив на коріні 17 фабрик. Це тривожно, це серйозно. Продукція, яка експортується з Мукачева, потрапляє у брендові магазини Чехії, Бельгії та Німеччини. До слова, у 1997 році Петро Басараб отримав міжнародну премію «Кришталевий лицар» зі Швейцарії. За успішну підприємницьку діяльність нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України. Академік Української технологічної академії, заслужений працівник легкої промисловості, почесний громадянин Мукачева. Державна фіскальна служба відсторонила від виконання службових обов'язків все керівництво Львівської митниці. Про це йдеться у повідомленні відомства. Наразі призначено проведення службового розслідування. Нагадаю, працівники військової прокуратури затримали під час отримання хабара у розмірі 5 тисяч доларів виконуючого обов'язки заступника начальника Львівської митниці Юрія Борисова. Мукачівський районний територіальний центр соціального обслуговування – єдиний заклад на Мукачівщині, що обслуговує безхатченків та самотніх людей, серед яких інваліди, ветерани війни та праці, громадяни похилого віку, який функціонує з 2008 року. Загалом на обліку тут понад 1000 чоловік, але у відділенні постійного проживання лише 14. Аби побачити, у яких умовах мешкають підопічні та який рівень послуг забезпечують на дому, знімальна група відвідала центр соцобслуговування УСМТ «Кольчино». І ось, що побачили наші журналісти.
Інваліди, особи похилого віку, ветерани війни та праці, одинокі люди старші 80 років та громадяни, які опинилися у складній життєвій ситуації, загалом 1015 чоловік з Мукачівського району на обліку територіального центру соціального обслуговування, який розмістився біля сільської ради у центрі селища Кольчино. У відділенні постійного проживання 14 підопічних. Та нічого, раз ми можемо жити тут. Мені був ще річне треба, десь їсти, аби тепло було. Дуже добре. Усі нас файно обходять, не обіжають, що треба, все нам достатньо дають. Одівають, годують. Гріх, погане слово сказати. Таблетки дають деколи, уколи. Тепло нам стирають, дають їсти ежедневно. Нормально так, файно кормить. Проживають підопічні у двох палатах – жіночій та чоловічій, розрахованих максимум на 8 чоловік. Працівники їдальні забезпечують повноцінний раціон їх харчування. У середньому йде 40 гривень на день на одного. На кожен день розробляємо її дієтстра, затверджена директором. Ми кожен день беремо все, меню. Є в нас і м'ясо, і фрукти, і овочі. З овочі ми готуємо і борщ, і все таке. При необхідності підопічним центру надає першу медичну допомогу лікар. Тут є і медкабінет, та ізолятор. Медикаментами нам відпущено 10 тисяч на рік, 2500 на для невідкладної допомоги це нам достатньо, але для специфічного лікування це, знаєте, недостатньо, але у нас таких хворих не є. Всіх інших людей, які перебувають на обліку центру, а їх понад 1000, обслуговують вдома 34 соціальні працівники. На зимовий період для запобігання обморожень створили 5 груп соціального патрулювання, практично при кожній сільській чи селищній раді. Соціальний працівник, медична сестра та участковий, які обстежують згідно по пораді сільської ради такі помешкання, де можливо може бути якась екстремальна ситуація, відсутність тепла або ще щось, або десь вони там чи замерзають, чи десь упали, можливо, чи крім того, соціальні працівники допомагають підопічним у оформленні документів, субсидій, платять за комунальні послуги, аби ті зайвий раз не виходили з дому, тим паче у таку жилетицю. Фінансується центр частково із пенсії підопічних 75%, частково із районного бюджету, але вдається виживати завдяки підтримки благодійних організацій. З районного бюджету в прошлому році було виділено 1 мільйон 800 тисяч. 1 мільйон 800 тисяч. На цей 17-й рік вже є, що буде виділено 2 мільйони 400 тисяч. 53 штатні працівники можуть обслужити лише 30% жителів району, які потребують допомоги. А розширення кількості ліжкомість у відділенні постійного проживання – нагальна потреба. Але наразі розширення діяльності центру відкладається до кращих часів за браком фінансування. Мукачівські гірки – так називають об'їзну дорогу водії та пасажири маршрутного таксі «Мукачево-Шипка». Ситуація на дорозі катастрофічна. На те, як жителі мікрорайону Шипка долають вже звичний маршрут, краще подивитися у сюжеті. Всі мешканці мікрорайону Шипка проходять вже для них звичний маршрут. Кожного дня люди долають сотні метрів, щоб добратися до маршрутного таксі, яке сполучає військове містечко Шипка та центр міста Мукачево. Як бачимо, тут дорога не тільки не підсипана, а ще й слизька, що можна вважати для людей небезпечною. Як кажуть люди, автобус сюди не ризикує виїжджати, а тому до зупинки по такій дорозі змушені ходити щодня. Маршрутки сюди їздять наверх? Ні, не їздять. А чому? Тому що вони не хочуть. Скользко, не посипано, скользко. А що хочуть, то і роблять. А як ви часто сходите так? Постоянно зимою. Як зимою це? Регулярно. Дуже плохо, бачите самі. В основному всі мешканці Шипки і мешканці села Шенбург працюють в Мукачеві. І потрібен транспорт, який довозить їх. В першу чергу я хочу подякувати нашим водіям, які нас героїчно кожен день, долаючи дорогу, не можна сказати, що вона страшна, вона ужасна, і довозять нас на роботу. Маршрутні таксі ходять щогодини, але шлях, який вони долають через ями та лід на дорозі, а зараз ще і затори через вантажні автомобілі, не дозволяють вчасно дістатись до місця призначення, нарікають на комунальників. Ями почти до колін.
Кожен день затори, бо то є об'їзна дорога, затори з фур. Ми не знаємо зранку, чи ми доїдемо до тої роботи, чи не доїдемо. В першу чергу, то є загроза життю людей. Наша знімальна група спеціально проїхалась маршрутом, який кожного дня долає автобус. Результат нас вразив. Ями, які обіцяли залатати ще влітку, вкриті льодовими брилами із замерзлого снігу. Жителі військового містечка кажуть, що маршрутні таксі їздять двома шляхами – через Берегівську об'їзну або через вулицю Пряшівську. Інколи навіть не знають, яким маршрутом будуть їхати, а за 10 хвилин дістатись до центру після роботи на останній автобус фізично не встигають. На протязі останнього тижня я працюю в Мукачеві. Я двічі запізнювалася на роботу по причині того, що була заблокована дорога Берізька об'їзна в районі Флекса, тому що проїжджа частина була заблокована фурами по причині того, що там неможливо навіть розминутися. Тому ми хочемо привернути увагу наших органів державних в місті Мукачево, Мукачевському районі, до цієї проблеми. До районного голови, до депутатів міської ради, районної ради, щоб допомогли нам в вирішенні того питання. І люди, які живуть хоча б за тих 2-3 кілометри, не пішки ходили на роботу, а доїжджали тим транспортом. Снігопади припинилися, втім наслідки залишились. Хуртовини, які минулого тижня випробовували закарпатців на міцність, принесли чимало проблем. Особливо сутужно було жителям гірських сіл. Як пережили негоду в Свалявському селі Ганьковиця, дивіться у наступному сюжеті. Як це – жити в повній ізоляції, добре знають в селі Ганьковиця. Під час сильних снігопадів минулого тижня місцеві залишились без усіх благ цивілізації. Більше того, дороги стали непроїзні. Без енергопостачання, без зв'язку та заметеними дорогами. Рівно тиждень тому Ганьковиця два дні була фактично відрізаною від світу. Освітлювали свої хати люди свічками, адже лінії електропередач були пошкоджені, не працювали і телефони. Через кучугури снігу нереально було виїхати на трасу. А тут ще й в селі сталася пожежа. Щоб викликати рятувальників, довелось їхати аж до Неліпіна, розповідає голова села. Тут нарешті з'явився зв'язок. На щастя, родину від вогню встигли врятувати. По версії бетовий це перекинула свічка. Всі уснули, і свічка догоріла, тліла. А в хаті знаходилось п'ятеро людей. Двоє неповнолітніх дітей, їхня мама, батько і бабуся. Зараз центральна траса вже більш-менш розчищена, та й погода посприяла дорожникам. Сніг за тиждень трохи підтанув. А от про узбіччя цього не скажеш. Великі кучугури обмежують можливості керманичів, та й створюють масу незручностей для пасажирів, які інколи змушені виходити з автобусів у сніг до колін. Є в нас зупинка на трасі. Ну, зупинка для того, щоб там чекати, треба їх розчистити. Розчистити техніки в селі нема. Розчистити дорогу, це на автомагістралі Київ, щоб ті зупинки повинна чистити техніка у продору. Ніхто не думає, що треба, що стаються поломки, стаються якісь негаразди, кінчається або топливо, або поламалась помпа, або забуксувала машина, або ще щось. Ніхто про то не думає. Там кучугури накидали її, не розчищають. Треба їхати далеко, щоб розвернутися. Наприклад, Сваляв, але в Ганьковиці можна все розвернути і все. Прибирати купи снігу при в'їзді до села власними силами немає можливості, каже голова села. Адже необхідної техніки тут немає. Мова йде про розчистку зупинки, хоча б з обласним керівництвом. Мова йде про розчистку кармана заїзду в село. А то виходить як? От люди з лопатами виїжджає ранком на роботу, от треба йому на роботу. Взяв в багажник лопату, кидав собі сніг, за ним піде хтось через 5 хвилин, вже все завалено, або поїхала машина, грейдер. І цей заїзд, цей карман заїзди, всі вони забиті. Половина зими ще попереду. Тутешні сподіваються, надзвичайних ситуацій більше не буде, бо ж принаймні відповідні служби будуть до них більш підготовані. З січня 2017 року посилюють охорону червонокнижних видів рослин і тварин в Україні. Про це повідомила виконуюча обов'язки голови Держлісагентства Христина Юшкевич. За її словами, охорона червонокнижних птахів, зокрема, передбачена і в нових санітарних правилах у лісах України. Також додаткові заходи необхідні для удосконалення режиму існування рідкісних і зникаючих видів тварин і птахів. На основі проведених заходів внесуть додаткові зміни та доповнення до нормативно-правових актів, що стосуються сфери лісовпорядкування.
Однією з найулюбленіших зимових розваг є катання на ковзанах. Якщо в багатьох містах Закарпаття є каток, то ковзанку, яка діяла з 2012 року в Мукачеві, як у 2015-му, так і в 2017-му роках ніхто не побачив. Чому жителів міста позбавили зимової розваги та що кажуть про це самі мукачевці, дізнавалися мої колеги. Офіційна заява з 2015 року директора компанії «Айсланд» Івана Гайдана. Через відсутність території для розміщення ковзанки її переносять до міста Берегово. І навіть цього року мукачівці змогли покататись на ковзанці тільки в найближчому Берегові – Тячеві, що в сотні кілометрах від міста або ж в обласному центрі. Ми запитали мукачівців, як вони ставляться до того, що в місті ковзанки нема. Погано, бо в дитинстві ми каталися на каткові. Було у нас у парку там. Погано, тому що всі діти питають маму, щоб мама хоче піти, кудись піти. Але в нас в Мукачеві немає такого, щоб покататися десь або щось зимою. Ну, каток це був дуже великий плюс для нашого міста. Діти не можуть докатати, коли канікули. Мені не подобається, що нема катка, тому набагато скучніше стало зимою, набагато. У нас завжди був каток, по-моєму, навіть на центральному стадіоні був. У нас зараз хокейна команда була. Така файна погода, зимові люди, дітям ніде віддихати. Берегово – це і менший городок, і там менше людей, це само собою. І по-друге, через Мукачево більше потів пролягає. Тут було воно більш економічно вигодно, і нам було ж до душі ближче. Всі люди люблять кататися на коньках. Але крім невдоволення, висловили і надію та розповіли, що потрібно зробити для того, аби ковзанка з'явилась. Наприклад, в Будапешті це не є якась площадка особлива, це просто місце, де бетон, де багато бетона, де було футбольне поле, і там його заляли, ну, зробили. Не знаю, як воно правильно робиться. Думаю, у нас є такого багато місця, не мусить бути Авангард, може бути інше місце. Десь біля Мукачева, поблизу Мукачева, у нас є місць багато, де можна залити. Навіть тут, якщо сніг почистити. Тим часом молодь знаходить альтернативу – річка. Через сильні морози лід в деяких місцях має більше 10 сантиметрів. Олександр – так звати одного з юних екстремалів, який наважився покататись на річці. Як ти давно катаєшся на коньках? Ну, вже десь 2 роки. Раніше був у нас каток, де Авангард, тепер щось вже нема катка і приходиться, вже вроді мороз є. Випадкові перехожі знімали на камеру телефона, як Олександр катається на річці, і він має свою думку щодо цього. Я просто раніше ходив, де Авангард, там раніше був каток, там дуже багато людей каталося, і якби от, в принципі, зробили от там би каток, та де був він раніше, та ну, було б добре, я думаю, люди би підтягнулися і всі катали бися. Якби сумно не звучало, мінімальну ж ковзанку мукачівці отримали. На тротуарах пішоходи, а водії на дорозі. Через примхи погоди, зміну температури та фактично не готових до такого комунальників. Тим часом закликаємо батьків пильно стежити за тим, де гуляють дітлахи. Адже річка – це небезпечне місце для ігор. І подекуди ситуації, коли діти катаються на замерзлих водоймах, можуть мати фатальні наслідки. Владика Мілан нагородив журналістів преміями імені Йосипа Терелі та розповів про діяльність Мукачівської єпархії за минулий рік. Тож, чим жила греко-католицька громада Закарпаття, знають мої колеги. Вже традиційно після новорічно-різдвяних свят єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Владика Мілан зустрівся із журналістами для підбиття підсумків діяльності єпархії в минулому році. Та перед початком прес-конференції, як цього вимагають різдвяні традиції, присутні мали нагоду поколядувати разом із семінаристами. Розпочалась прес-конференція із перегляду фотографій про діяльність Мукачівської греко-католицької єпархії у 2016 році. Далі ж владика Мілан розповів про роботу більш докладно. Зокрема, у минулому році єпархія поповнилась 11 новими храмами та каплицями. Також було завершено будівництво 13 парафіяльних будинків. Було відсвячено, краще казати, 13 священників, з того 3 єромонахів і 10 єпархіальних священників, які доповнили
раді нашого священства. У минулому році Мукачівська греко-католицька єпархія також прийняла 11 семінаристів, які розпочали навчання в Богословській духовній академії. За словами владики, це хороше досягнення для єпархії, яка в минулому році відправила 6 священників до США. Там вони проводять богослужіння для української діаспори. Що ж до очікувань в новому році, то владика Мілан, як і вся Мукачівська греко-католицька єпархія, продовжують молитись та сподіватись, що війна на сході України нарешті закінчиться. Моє побажання для себе і для цілої нашої держави є, щоб і в цьому році закінчилася війна. Було б. То є велике бажання, за то молимося, тому що є жахливо майже кожного місяця, що десь хоронять батька сім'ї чи сина, які загинули на сході нашої держави. Завершили прес-конференцію врученням журналістських премій імені Йосипа Терелі за кращі матеріали, пов'язані із історією та діяльністю Мукачівської греко-католицької єпархії. Слід зазначити, що премія вручається раз на 2 роки. Цього року її отримали 6 закарпатських журналістів. У Хуській картинній галереї «Обрій» відкрили зимову виставку. Близько 40 полотен на новорічно-різдвяні мотиви мають змогу побачити відвідувачі виставки. Більше про творчі доробки художників дивіться наостанок. Олія та акрила, також графіка, вітраж, різьба, кераміка. Різноманіття технік вражає. Все це у творах, представлених на тематичній зимовій виставці членами Хуського народного творчого об'єднання «Митець Верховини». Об'єднання виставило около 36 робіт. Учасники, в принципі, всі члени об'єднання. Є в нас дебютанти, які виставлялися, молоді художниці. Близько 40 робіт, серед них і роботи початківців. На полотнах зима, новорічно-різдвяні мотиви та відображення місцеві традиції. Є сюжетні композиції, є коляди, є от ангелочки різдвяні, але присутні також зимові пейзажі, зимові якісь натюрморти, портрети. Дівчата, які вперше взяли участь у колективному вернісажі, мають пряме відношення до творчих сімей. Так Евеліна Пашко з родини художників, що свого часу стояла у витоку створення митця Верховини. Тож дівчина уже в третьому поколінні продовжує справу відомого дідуся. Софія Чепинець також прийняла мистецьку справу від батька, який є членом об'єднання. Третя ж дебютантка Анна Рущак теж працює у сфері мистецтва. У цій картинній галереї проводиться постійно якісь різні виставки, присвячені до різних подій. Зараз, на даний момент, присвячена до новорічно-різдвяних свят. Дуже гарно. Виставка вразила не лише дорослих поціновувачів мистецтва, а й дітей, які завітали до галереї поколядувати. Свято коляди ми проводимо на станції юних туристів десь вже 4-й або 5-й раз. Це вже в нас стало традиційне. Кожне село, яке взяло участь у святі коляди, намагалось відтворити ті колядки, які притаманні саме їм. Зокрема, художникам співали колядницькі гурти з Яблунівки, Золотарева та Рокосова. Щодо виставки, то триватиме вона аж до кінця зими. Підсумуємо події тижня у інформаційній програмі. Сьогодні про що йтиме мова у випуску, коротко дивіться в анонсі. Ревізія у дитячій лікарні, робота медиків, не впасти у відчай, поради психологів, Йордан – духовне очищення. Я бажаю вам гарного відпочинку на вихідні. Такими були новини. Нехай прийдешні дні будуть тільки радісними. Всього вам доброго.